Квитки по 30 гривень і тролейбуси замість маршруток. У Києві заговорили про підвищення тарифів на проїзд. І ще в травні голова міста Віталій Кличко заявив, собівартість проїзду в громадському транспорті Києва сягає 20 гривень. Про цінник у 30 гривень за квиток заявив директор департаменту транспортної інфраструктури Руслан Кондибор. За його словами, це дасть можливість галузі розвиватися, зокрема, дозволить замінити приватні маршрутки комфортними тролейбусами, які зможуть курсувати з лівого берега на правий, а також у передмістя, в Бровари та Бучу.